Такі зустрічі для братика та сестрички організовують волонтери. Дітей вилучили у мами через те, що ними не піклувалися. Хлопчику рік і 2 місяці, з яких він більше місяця провів у сумських лікарнях. Про нього, говорить волонтерка Катерина Андрієва, дізналась випадково, коли приходила відвідувати свою підопічну з інтернату. Діти повинні бути разом. Його сестричка, вона його навіщає десь приблизно 2 рази на тиждень. Вона його дуже любить. Коли вона приходить, він настільки хохоче, він настільки живе, що ми його за місяць таким ніколи щасливим, розумієте, не бачили. Волонтери привозять до лікарні подарунки, іграшки, речі, підгузки та дитячі суміші. Ми з Катею практично щодня, через день отримуємо посилки для хлопчика, для цієї дівчинки. І дуже-дуже вам всім дякуємо. Дякуємо також медперсоналу, тому що вони дивляться за хлопчиком. Це в рік і два, це дуже тяжко, і як і йому, і як медперсоналу. Волонтери хотіли винайняти няню, аби дитина не перебувала весь час сама. Але у лікарні відмовили. Головний лікар Ігор Змислів від коментаря відмовився, сказавши, що допускати сторонніх до дитини не можуть, а няня у дитини є. Ми намагалися поговорити з мамою дітей. Вона, почувши, що телефонують кореспонденти, кинула слухавку. З мамою вівся діалог. І на що вона сказала? Що вона хоче влаштовувати особисте життя. Що зараз їй не до дітей. Що мене взагалі вразило? Це те, що ця сестричка, яку ми також опікаємо, це ця дівчинка, яка знаходиться в одному державному закладі в місті Суми. Вона нам розповіла, що вона протягом 4 місяців жила у маминої подруги. І взагалі в мене було здивування, де наші соціальні служби, де служба у справах дітей. І чому цю жінку, яка не піклується про своїх діток, чому її не позбавляють виплат, соцвиплат, які вона отримує на 2 діток? Якщо ми зараз мамі припинимо виплати, мама взагалі залишиться без жодних джерел існування і, на жаль, в такому випадку точно не звернеться до служби з питанням про повернення дітей в сім'ю. Через те, виходячи з інтересів дітей, виходячи з інтересів збереження родини для дітей, мами для дітей, я думаю, що припинення виплат на сьогодні можна би не припиняти. Вирішувати, чи подавати до суду на позбавлення мами батьківських прав, чи готувати позов про відібрання дітей, будуть на комісії з питань захисту прав дитини, яка призначена на 5 вересня, сказав Юрій Каліновський. Все це буде готуватися на підставі всіх зібраних документів від суб'єктів взаємодії. Це і поліція, це і центри соціальних служб, це і медичні заклади, в тому числі ті заклади, де знаходяться діти. Стан відвідування дітей мамою і стан взагалі виконання мамою батьківських обов'язків. На сьогодні про діток, про яких ми з вами говоримо, ні жодних підстав для усиновлення немає. Ці підстави з'являються лише після рішення суду. Зараз, сказав посадовець, служба шукає родину, куди б тимчасово прилаштувати дітей у патронатну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. За час, поки дітей тимчасово забрали з родини, мама до них не прийшла жодного разу. Якщо буде вирішено питання щодо батьків, позбавити їх батьківських прав, то ми знайшли родину, дуже забезпечену, дуже хорошу родину, яка готова взяти опіку над цими дітьми. Я просто хочу, щоб ці діти були щасливі і нам допомогли скоріше їх об'єднати, бо мені дуже болить. Наразі у дитячій лікарні, за словами Юрія Каліновського, перебувають 11 дітей, вилучених з родин. Але через те, що сумський спеціалізований будинок дитини у березні евакуювали до Німеччини, поки за ними доглядатимуть у медичному закладі. Аби ж всиновити дитину, є спеціальна черга, в яку мають стати потенційні батьки. Діти, які підлягають усиновленню, перебувають на обліку служб прав дітей, пропонуються офіційним кандидатам. Це черга. Одні кандидати стали рік назад і чекають дитину, інші стали сьогодні. Якщо з'являється дитина, яка має підстави для усиновлення, вона пропонується першому по черзі кандидату. Потім, якщо перший кандидат відмовляється, другому, третьому, четвертому і п'ятому. Перевага надається, зрозуміло, що родичам, знайомим або людям, в сім'ї яких виховується дитина. На сьогодні 27 подружніх пар в області чекають на свою дитину. Втім, через евакуацію дітей, говорить Юрій Каліновський, процес усиновлення в області призупинений, бо законодавством не передбачено усиновлення дітей, які перебувають за кордоном. Загалом на Сумщині 2018 дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. З них 94% перебувають під опікою чи у прийомних родинах. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.